Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами розпаковкою товару від магазину онлайн для миловаріння Мила Опт. Ось прийшло в ось такій коробці, великий. Заказ був великий. Наклеєно упаковка, що скляна, а є скляні вироби, щоб було обережно. Є моя накладна. Підписано, доставка була під двері, безкоштовно, від 350 гривень. І так, розпаковуємо. Всередині все ось так охайно запаковано. Окремі товари, які цього потребують, запаковані в додаткову обгорку для того, щоб уникнути їхнього розбивання, наприклад, якщо це стакан. Далі скляні палички, також окремо запаковані в картонку і в захисні плівки. Як бачите, замовлення доволі об'ємне. Прийшло і зібране було за тиждень, що, думаю, що дуже швидко. Ось ще один стакан. Також, окрім товарів, поклали перелік з цінами та оплатою. Можна звірити, чи все є, чи все прикріплене. Ось також в мене була заміна товару. І відбулася переплата, тому також це тут вказано, що на балансі у мене ще є залишок коштів. Далі бачимо, я замовляла ось такі шпательки, дерев'яні ложечки. Тут охайно в нас зібраний в окрему пляшечку налити клокамідопропіл бітаїн 45%, це легкий пав. Так, ступка. От з пачком все є. Окремо сипучі також запаковано. Всередині в зіп-пакети, зверху звичайний, для того, щоб уникнути їх розсипання. Аналогічна історія з іншими сипучими. Тут у нас порошки, половакс, БТМС, ксатанова каміть та інше. Що в нас рідини, також запаковані в ваночки. Зараз я розв'яжу і покажу вам. Ось такі, наприклад. І запаковані пакет для того, щоб уникнути їхнє пролиття. Як бачимо, нічого не пролилось, не розсипалось. Тут у нас масло шини рафіноване. От від нього бачимо, трішечки пішов слід масла. І шпательок. В загальному задоволено. Магазин рекомендую. Доставка, як для такого об'єму товарів, доволі швидка. Посилання на них залишу. Буду використовувати для миловаріння і твердих шампунів. Рідини, які я замовляла, знаходяться в ось таких баночках. Це молочна кислота, масло лісного горіха, рослинний гліцерин, ефірна олія лотоса, абсолют кава, цикорій, алоє, гідролат, гліцерин,
мені потрібно. Каприла каприкової, 3 гліцериди. Кокоглюкозид. Гліцерин. Масло миндальної кісточки. І ще гліцерин. Ось, нічого не пролилося, як бачимо. Все герметично запаковано, закручено. Всі рідини підписані, що дуже-дуже зручно. Тут у нас сипучі, сухоцвіти безсмертника я використовую для прикрашання мила. Порошок священного лотоса. Все запаковано в зіп-пакетах. Ось. Так. Нічого не просипалось. І все добре. Зелена глина. Кокосове молочко сухе. Бетаїн. Карагінан. Кофеїн. Інулін топінамбуру. Дегікварт. Емульгатор Палавакси. БТМС. Вже замовляла, дуже мені подобається якість. А тут ще кофеїн. Сухоцвіт лаванди. Ось теж для прикрас я використовую. Ще один. Кофеїн. І кофеїн. Так. Бетаїн. Кокосове молоко. Інулін. Стариловий спирт. Хороший загущувач. Ксетанова камель. БТМС. Біла глина. Каолін. І ще пакетики карагінану є. Нічого не просипалось. Також замовила індикаторний папір. Ось прийшов. Все ціла. У магазині дуже великий вибір товарів. Загалом рекомендую. Стакан ось був запакований в плівку з пупиришками. Прийшов цілий. Все добре.